Всім привіт! З вами Екокраїна і я Тетяна Городинська. Хотіла показати, розказати, як доглядати за колоновидними деревами, за молодими саджанцями. Але одразу хочу наголосити, що колоновидними є тільки яблуні. Всі інші дерева, які називають колоновидними, вони відносяться до вузькопірамідальних, карликових або щось подібне. Ось перед нами такий екземпляр. Це колоновидний нектарин. Він карликовий. Карликовий, компактний та високоврожайний. Тому, до речі, я рекомендую вам його завести у себе в садочку. Так ось, про догляд, про обрізку. Колоновидні дерева, в принципі, не треба особливо щось там вирізати. Тільки ті гілочки, ті пагони, які одна одній заважають, які йдуть на перехрест, які якось там підпирають, тобто конкурентів. Прибираємо конкурентів. Дивимося. Ви можете двома способами зробити своє деревце. Можна його вивести в більш таку колоновидну форму, як малюють в фотошопі. Просто підкорачує, підрізає бокові оці гілочки та стимулює ріст центрального пагона. Або просто залишаєте його таким пишненьким, ви отримаєте красиву, пишну карликову форму та набагато більший врожай нектаринів або персиків, або слив. Це вже на ваш смак, що ви там собі захотіли придбати. До речі, колоновидні груші у нас є теж дуже гарні сорти, які вже теж з грушками зараз. До речі, колоновидні груші у нас теж є гарних сортів, але їх я покажу вже в наступному відео. Якщо у вас є запитання щодо цього нектарину, щодо інших сортів колоновидних дерев, пишіть в коментарях, запитуйте. Я з задоволенням на всі питання відповім. До нових зустрічей! В Екокраїна!